Чорнобривці, сальвії, лілії, петунії, декоративні соняшники – це далеко не увесь перелік різноманіття квітів, що нині ваблять око відпочивальників на Смілянській набережній. Тепер тут зона активного відпочинку без алкоголю. Ми її зробили практично за один рік. Навіть не за один рік, а за півроку. Ми розпочали її із лютого місяця. Роботи по прибиранню, по очистці. Ну, хоча перед цим ми трішки вичистили вже за рік до цього, але масштабний проєкт, який вже був запланований, ми зробили буквально за півроку. Це минулого. Те, що минулого року. Зміни на узбережжі Смілянської водойми вже оцінили представники європейської спільноти. На міжнародному конкурсі «Європейська нагорода» Смілянська набережна завоювала приз глядацьких симпатій. Через карантинні обмеження отримати нагороду у Варшаві не змогли, тож днями її урочисто вручили у Києві у приміщенні Спілки архітекторів України. Подібних конкурсів імені нагорода європейська, ну і фактично не існує, тому що, по-перше, він міжнародний, по-друге, він включає вимог особливих вимог немає. Грубо говоря, можна сказати, що відреконструювати сходи і можна вже участвувати в цьому конкурсі. Але це треба зробити якісно і довести, що воно потрібне. Це може бути і промислові об'єкти, і житлові об'єкти, і культурно-соціального призначення. Це може бути звичайні благоустрій, ну, що продемонструвала наша набережна. Проект Смілянської набережної вдалося реалізувати спільними зусиллями. Частину коштів, зокрема для облаштування сходів, виділили з міського бюджету. Частину компенсували інвестори. Проте більшість робіт організатори виконали самотужки. Тож таким чином вдалося успішно поєднати потенціал міста та зусилля підприємців. На це й звернули увагу члени журі європейського конкурсу, розповідає Ігор Самойленко. Ми показали, що ми можемо шукати баланс і компроміс, як частні інвестиції, підприємці, спільна мова із міською владою, тому що це тут робота була колективна. Наші об'єкти, тому є унікальний, на нього звернули увагу, тому що змішане фінансування було, місцевий бюджет, приватні інвестиції, плюс таке ми зуміли організувати і війти в фінал, прийняти конкурсне журі, гідно представити, показати, що в нас є перспектива розвитку навіть цього об'єкта, тому що в нас є такий унікальний об'єкт, як водосховище. Ну, і журі на цьому акцент зробило, що це цінний дар і його треба використовувати. Ну, і було б непогано, щоб зону рекреації максимально розширити. І якщо на сьогоднішній день це зона активного відпочинку для дітей, ну, можливо, щоб це було не тільки для дітей, а все-таки і для більш старшого покоління і, можливо, там для якихось інших потреб. Сміла має великі перспективи для розвитку туристичної та рекреаційної галузі. І це вкотре доводить досвід створення Смілянської набережної та її визнання європейськими партнерами, наголошує Ігор Самойленко. У місті Сміла, зокрема, перспектива є всамперед у розвитку соціально-культурних та рекреаційних значень таких об'єктів. Тому що ми зараз оновлюємо генеральний план, розробили історико-архітектурно-опорний план і виявили, що у нас таке достатньо таких історичних об'єктів, які мають статус місцевого значення, пам'ятка архітектури місцевого значення. Але ми починаємо роботу там над деякими об'єктами, можливо, отримаємо статус національного значення пам'ятка архітектури. І якщо вдасться, то це все-таки це буде перспектива розвитку туризму, залучення якихось, можливо, коштів. Ну і взагалі місто Сміла должно стати якби об'єктом, туристичним об'єктом, тому що, на жаль, нас промисловість занепала, ну а потрібно якось виживати. Тим більше всі знають про Золоту Питкову Черкащини, ніхто про неї не говорить, ну вона існує і хотілося, щоб Сміла була одним з таких населених пунктів. Нині Віктор Овчаренко, завдяки якому і з'явилася у Смілі така зона активного відпочинку, мріє про розширення її території і створення алеї, що з'єднувала б вздовж річки міський парк та центральний пляж. Є тут один недостаток. В набережної є один недостаток – це дуже мала територія. От люди приходять, вони побачили цю красу, але пройтися і відпочити алеями більш такими масштабними, на жаль, немає. Поки я знову повертаюся до того, що ми зробили всього-навсього перший крок і ми плануємо розширити як вправо до центрального пляжу. У нас на сьогоднішній день також зарослі, чагарники. Є цікаві ідеї, вони вже навіть розробляються по декораціях створення цієї нової алеї. Тому
це було б дуже, звичайно, позитивно, щоб люди могли прогулятися такою довгою алеєю, яка буде дійсно красивою. Це дуже важливо, бо коли ми проводимо якісь заходи, багато людей приходять і просто немає де навіть розминутися. Потрібно розширювати однозначно, і ми всі все це розуміємо, в тому числі і керівництво міста. Ми зробимо другий крок. Я відчуваю підтримку зараз нинішнього керівництва міста, і це для нас дуже важливо, тому що тільки разом. Один ніхто не зробить. Ні вони самі нічого не зможуть зробити, ні ми нічого самі. А спільно, дійсно, ми можемо зробити багато чого корисного і для міста, і загалом, і для України. Презентувати нагороду, що отримав проєкт Смілянської набережної на міжнародному конкурсі «Європейська нагорода», обіцяють під час відзначення Івана Купала. Свято на набережній розпочнеться 6 липня о 18-й годині. В цьому році ми якось шукали нагоду таку, щоб офіційно презентувати набережну, її відкриття, але то погодні умови не давали нам це зробити, то карантин. І якось не випадало такої нагоди, щоб можна було зібрати дійсно людей і презентувати відкриття набережної. І нарешті, напевно, завтра на Івана Купала, 6 липня, ця нагода буде. О 18-й годині офіційна частина, якраз буде відкриття і свята Івана Купала, і ми предоставимо ті нагороди набережної, які були вручені нам в Києві, буде керівництво міста. Тому, звичайно, запрошуємо всіх бажаючих прийти на набережну. В нас будуть проводитись дійсно заходи і театральне дійство до свята. І концертна програма, різноманітні ігрові дитячі заходи будуть проводити, ті спортивні. Ну, буде багато чого цікавого, але дуже хочу попросити і смілян, і гостей міста. Я розумію, що це буде велике скупчення людей. Все-таки берегти те, що там тут створено, і ну, щоб воно не було пошкоджено, тому що велике скупчення людей, територія ще невелика, і все-таки ми переживаємо, щоб не пошкодили те, що вже на сьогоднішній день тут створено.